Доброго ранку. Новини на Суспільному. В студії працює Катерина Сірук. Перші вибори відбулися вчора у 9 новоутворених об'єднаних територіальних громадах Рівненщини. Голів та депутатів рад обирали в Антонівській, Каноницькій, Полицькій та Рафалівській громадах Володимирецького району, Вирівській та Кричильській, Сарненського, Головинській, Костопільського, Семидубській, Дубенського і Великомелянській Рівненського районів. Загалом у день виборів в області працювали 64 дільниці. Станом на 20.00 неділі, коли голосування офіційно завершилось, явка склала 51%. Найактивніше голосували виборці в Семидубській і Полицькій ОТГ – понад 55%. Найбільш пасивними виявилися жителі Рафалівської ОТГ, де явка склала менше 39%. Про це повідомив консультант Офісу реформ Асоціації міст України Василь Курилас за інформацією прес-офіцерки Головного управління Нацполіції в області Катерини Загурської. Упродовж дня виборів повідомлення про правопорушення на дільницях правоохоронці не отримували. Яких змін? Найкраще, щоб воно помінялося, ну, влада помінялася в нас, і хотіли, щоб помінялася у нас. І, ну, от я живу на вулиці в Куті, там у нас вулиця Свободи, доріг немає, маршруток немає. Ну, чекаємо, щоб зміни якісь були, щоб дорогу нам зробили, маршрутку нам зробили, у нас діти ходять пішки, нема транспорту. Повноваження депутатів, обраних на перших місцевих виборах, до чергових виборів. Вибори в чергові мають бути останній неділі жовтня 2020 року, але ви знаєте, на сьогодні досить жваво в турборежимі опрацьовується законодавство. Вчора прийнятий виборчий кодекс на часі прийняття змін до Конституції і закону про адміністративно-територіальний устрій України. У разі прийняття такого закону та внесення змін до Конституції вибори призначаються 90-денний термін з дня набуття чинності закону про адмінтерустрій. І вибори проводяться на новій основі. Це мається на увазі проведення виборів в об'єднаних територіальних громадах і проведення до обласної і до окружних рад. Тобто може бути таке, що вибори навіть раніше будуть, ніж у жовтні? Все залежить від волі законодавців. Чотири спецавтомобілі та 16 рятувальників були залучені до ліквідації пожежі на вулиці Гетьмана Виговського у Рівному. Вчора там горіла дерев'яна господарська будівля площею 24 квадратні метри. Існувала загроза поширення вогню на житловий будинок, розташований поряд. Повідомлення про загоряння рятувальники отримали о 14:18. За годину пожежу було повністю ліквідовано. Ніхто з людей травм не отримав. Вогонь встиг змістити покрівлю, перекриття будівлі та речі домашнього вжитку. Причини виникнення пожежі встановлюють, повідомив речник служби порятунку в області Дмитро Мельник. Оперативники затримали у Рівному наркоторговця. Його викликали працівники карного розшуку Рівненського відділу поліції. 20 грудня на вулиці Льонокомбінатівській обласного центру 33-річний рівнянин продав таблетки метадону. Аналогічний збут оперативники також зареєстрували наприкінці листопада цього року. Крім того, під час санкціонованого обшуку помешкання чоловіка поліцейські виявили канабіс та інші нарковмісні таблетки, виписані рівнянові за рецептом у рамках замісної терапії. Зараз затриманий перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. У суботу йому повідомили про підозру у вчиненні збуту наркотичних речовин. Слідчі підготували клопотання до суду про обрання чоловікові міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Про це повідомила прес-офіцерка Головного управління Нацполіції в області Марія Юстицька. Рівненський академічний український музично-драматичний театр відзначив 18-річний ювілей. Упродовж цього року, що минає, у приміщенні театру відбувалися творчі зустрічі з акторами, покази театральних костюмів та виставки архівних матеріалів. Вчора з нагоди 18-річного ювілею в Рівненському музично-драматичному театрі відбулася урочиста академія – театралізоване дійство за участі акторів та оркестру.
Важко керівнику говорити про зміни, бо це завжди сприймається неправильно. Мені здається, що щось нам вдалося. Найголовніше, що вдалося, це те, що наші зали повні. У нас прекрасний репертуар, про що кажуть всі театральні критики не тільки України, а й в Європі. Бо і нам доводиться бувати в європейських країнах з нашими виставами. Тому це мене тішить дуже. Але роботи не початий край, як я кажу, нам є куди рухатись, нам є що робити. Нам треба розвиватися, нам потрібні молоді актори. Ми будемо рухатися в правильному напрямку, я обіцяю. Сьогодні у Рівному відбудеться матч зірок футзалу. На майданчику 4-ї спортивної школи зіграють найкращі гравці вітчизняної футзальної екстраліги, які сформують команди Заходу та Сходу. За команду Заходу виступатимуть і двоє футзалістів Рівненського Кардинала – Олександр Басич та Володимир Поночовний. Початок матчу зірок о 19:00. Організатор матчу – Асоціація футзалу України, співорганізатор – футзальний клуб «Кардинал». Нагадаємо, матч зірок – традиційна подія для екстраліги. Торік він проходив у Львові. Рівне цей поєдинок прийматиме вперше. Передуватиме матчу зірок поєдинок за Суперкубок України з футзалу серед ветеранів, в якому зустрінуться Львівський ТВД та Чорне море з Одеси. Ця гра розпочнеться о 16:30. Наразі це всі новини. Наступний випуск о 13:30. З вами була Катерина Сірук. Побачимось.